Хочете бюджетний, смачний салат із простих інгредієнтів? Тоді вам до мене. Хочу представити вашій увазі салат із буряка, маринованого огірочка і піджареної цибульки. Всього-навсього три інгредієнти, а як це смачно. Заправлений сметанкою, з додаванням гірчиці, солі. Можна заправити також і майонезом. Також буде дуже смачно. Спробуйте приготувати, ви не пожалкуєте. А ми попробуємо. Це так смачно. Простеньке поєднання продуктів, а як смачно. Приготуйте, ви не пожалкуєте. Бурячок варений, натираємо на крупній терці. Цибульку також нарізаємо довільно, як вам до вподоби, я буду такими напівкільцями. Нарізаємо довільно мариновані огірочки. Як вам подобається, головне, щоб вони були мариновані. Нарізані мариновані огірочки відправляємо до буряка. Підсмажуємо цибульку на рослинній олії до золотистості. Готову обсмажену цибульку відправляємо в тарілочку. Сюди ж додаємо трішки цукру, буквально пів чайної ложечки для балансу смаку. Посолимо також на свій смак. Поперчимо трішки. Так. Заправляємо сметанкою. І трішки гірчиці. І розмішуємо. Ми все перемішали, і наш простий салат із простих інгредієнтів, смачний салат, готовий!